So I want no one here to doubt that the Council of Europe, the Convention and the Court have played a vital role in upholding those rights. Le Conseil de l'Europe synthétise la transformation d'un continent. Wir brauchen den Europarat weiterhin und sogar noch mehr als bisher als kritisches Forum für die Menschenrechte. Совет Европы – ведущая правозащитная организация континента. 47 государств подписали Европейскую конвенцию о защите прав человека. Международно-правовой акт, направленный на защиту ваших прав человека, демократии и верховенства права в вашей стране. Мы защищаем свободу выражения мнений и свободу средств массовой информации, свободу собраний, равенство, а также национальные меньшинства. Мы помогаем государствам-членам бороться с коррупцией и терроризмом. Мы заботимся о вашем будущем. Это главное. Ни в одной из стран Совета Европы не применяется смертная казнь. Мы работаем для стран Европы, которые предпочли объединиться на основе единых стандартов. Что это означает на практике? Ваши права реализуются и защищаются, исходя из Европейской конвенции о защите прав человека и более 200 других международных конвенций. Государства обязуются блюсти ваши права, ведя, как мы выражаемся, мониторинг ситуации во всех странах-членах. Совет Европы следит за выполнением ими своих обязательств. Европейский суд по правам человека обеспечивает соблюдение странами Конвенции о правах человека. Парламентская ассамблея состоит из делегатов каждой из стран-членов. Она рассматривает возникающие вопросы, требуя от властей стран принятия мер и информирования о ходе их реализации. Ассамблея также избирает генерального секретаря Совета Европы, который полностью отвечает за его работу. А в Комитете министров все 47 государств-членов вместе определяют приоритеты и принимают решения о стратегических направлениях деятельности организации. Комитет министров – директивный орган Совета Европы. Решения по текущим вопросам функционирования Совета Европы принимаются здесь странами, представленными своими послами. Комитет министров опирается на мнение Парламентской ассамблеи, приводного ремня Совета Европы. Вырабатывая свои рекомендации, ассамблея выступает от имени 820 миллионов человек, которых она представляет. Здесь проходят дебаты, затрагивающие интересы жителей Европы. В Конгрессе местных и региональных властей мы обсуждаем проблемы местной демократии. Через Конгресс мы помогаем совершенствовать местное самоуправление. Конгресс также осуществляет мониторинг местных и региональных выборов в странах Европы. Европейский суд по правам человека осуществляет надзор за соблюдением государствами-членами Конвенции о правах человека. Исчерпав правовые возможности в собственной стране, с жалобами на нарушение прав человека в Страсбургский суд могут обращаться частные лица. Если они выигрывают дела, суд может наложить санкции на правительство, потребовать от государств выплаты компенсаций, совершенствования законодательства и практики его применения. Комиссар по правам человека – независимое учреждение в составе Совета Европы, уполномоченное содействовать распространению информации о правах человека и их соблюдению. Комиссар выступает с комментариями в средствах массовой информации, встречается с представителями гражданского общества и с властями. Комиссар дает советы и рекомендации в правозащитной сфере во всех 47 странах-членах. Мы многим людям открываем глаза с помощью своих конвенций. Вот некоторые из них.
Чтобы улучшать наш мир, надо говорить с людьми и слушать их. Совет Европы – то место, где обмениваются мнениями, разделяя одни и те же ценности. От общения к пониманию. От понимания к взаимоуважению. От взаимоуважения к соблюдению прав человека. От соблюдения прав человека к демократии. А демократия – это верховенство права. Совет Европы стоит на страже прав человека, демократии и верховенства права. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ви тепер бачите мене. Чи бачите ви мене, будь ласка, зорієнтуйте. Круто, клас, рада вас бачити. Як завжди по четвергах у нас з вами активно... У нас з вами активне спілкування. Сьогодні ми запросили до вебінару, буде не тільки я, а буде ще Олексій Плотніков, людина, з якою я з 14-го року працюю. Ми були, власне, в мобільних групах, волонтерських мобільних групах, які фіксували порушення права людини та воєнних злочинів на сході України. Я дуже рада знайомству з Олексієм, який прийшов як волонтер, але насправді є людиною з класним бекграундом міжнародним, він є юристом саме з міжнародного права, і сьогодні його я попросила частину нашого вебінару провести для того, щоб розповісти, а що ж таке подача в Європейський суд з прав людини. Отже, перше наше відео, яке ви зараз бачили, це відео, яке можна знайти на сайті самої Ради Європи. Воно трошки стареньке, тому що вже зараз трошки інше обличчя там. Але з точки зору самої структури, воно дуже класно показує, що таке Рада Європи і на що взагалі вона створена. А ще от ті конвенції, які ви бачили, вони важливі тим, що майже під кожну конвенцію включається якийсь певний механізм. Наприклад, ви бачили, була конвенція протидії дискримінації жінок та домашньому насиллю. Це та сама Стамбульська конвенція. Вона була підписана в Стамбулі, тому так називається, де Україна приймала дуже активну участь в її розробці. Це, власне, одна з ініціатив, насправді, України як членкині Ради Європи, і яку ми підписали у 2011 році, але до сих пір б'ємося над тим, щоб її нарешті ратифікували. Так от, є комітет, точніше, комісія, яка слідкує за виконанням цієї конвенції. Але давайте ближче до теми. Як я анонсувала в нашому першому вебінарі щодо прав людини, саме міжнародної адвокації прав людини, ми з вами матимемо таку серію вебінарів щодо окремих структур, в яких найчастіше правозахисна адвокація відбувається. Перша з них – це Рада Європи. Я вам нагадаю, слайдик, який ми показували того разу, це така структура Ради Європи. Тобто, що таке Рада Європи? Це створена організація в 49-му році в Лондоні. 10 країн Європи підписали таку статут про те, що договір про те, що вони створюють Раду Європи. І зараз розберемось
яким чином, власне, Рада Європи діє, і на що взагалі вона створена, і хто ці країни, і чому ми так часто чуємо про ПАРЄ і не так часто про Європейський суд з прав людини, хоча це унікальний механізм. Так? Тобто Рада Європи – об'єднання міждержавне. Це означає, що членом Ради Європи може стати тільки держава в цілому, визнана офіційна держава. Тобто жодний ЛНР, ДНР, Нагорний Карабах, Придністровська республіка і бла-бла-бла не можуть стати членом Ради Європи. Україна стала членкинею Ради Європи в 1995 році. Штаб-квартира Ради Європи знаходиться в Страсбурзі. Ще раз, що таке Страсбург? Страсбург – це французький регіон з німецьким корінням, що називається. Це північна частина, якраз біля кордону французького кордону його притинання до Німеччини. Це той самий Ельзас, через який, власне, ну, привідом став для Першої світової війни. І саме тому вирішили Раду Європи, яка має якби піднімати значимість права людини, яка проти війни, фактично, якщо права людини працюють, то війна не стається, саме в центрі того регіону, який найбільше постраждав через Першу світову, да, де Франція та Німеччина, власне, були по різні боки. Тож, Ельзас, Страсбург, чудове, чарівне місто, і це цілий район, ви бачили, оці приміщення в відео, вони знаходяться буквально на такому притинанні, такі невеличкі дельті, декілька річок і каналів, і вони один напроти одного знаходяться. Ще раз нагадаю, що в Страсбурзі, окрім Ради Європи, є ще парламент європейський, там є будинок Європейського парламенту, і сесії в Європейському парламенті відбуваються по черзі, спочатку в приміщенні в Бельгії, в Брюсселі, а потім в Страсбурзі у Франції. Так, давайте тепер розбиратися, власне, хто ці члени Ради Європи, чому нам туди треба і кому там, наприклад, кого там, наприклад, не чекають. Це мапа, як завжди, трошки в нас дивне відображення в мене щодо картинок. Нагадаю, всі презентації є в матеріалах, їх можна скачати в PDF-форматі. Отже, це мапа того, які країни дотичні до Ради Європи. Якщо подивитися, то оці от зелененька територія, найбільш тим'яна, це ті країни, які створили Раду Європи. Тобто їх ідеологія, їх бачення демократії, їх бачення верховенства права, вони були покладені, власне, в основу Ради Європи, і саме вони були відображені в Європейській конвенції з прав людини та основоположних свобод. Це обов'язкова конвенція, яку обов'язково має підписати і виконувати країна-членкиня Ради Європи. Оці яскраво зелені, такі аж салатові країни, вони долучилися вже пізніше, після того, як Рада Європи була створена, і вони стали свого роду, вони здали певним чином екзамен. Специфіка в тому, що після того Рада Європи була до Європейського Союзу. І, по суті, вона створила таку ідеологічну основу, демократичну. І, насправді, після створення Європейського Союзу думали, що, ну, можливо, Раду Європи варто вже розпустити. Це, звісно, дуже класно, моральний такий колектив старішин, які думають про ідеологію. Але, може, вона нам вже не треба. І тут якраз підвалили 80-ті, коли стало зрозуміло, що, скоріш за все, є можливість розпаду Радянського Союзу. І не тільки Радянського Союзу, але й розпаду от того соціалістичного табору країн, які були під впливом Радянського Союзу. І тоді сказали, ні, чекайте, Рада Європи буде таким чистилищем. Чистилищем для країн, які кажуть, що вони є демократією і хочуть в Європейський Союз політично-економічне об'єднання. Тож, будьте добрі, спочатку в Раді Європи засвідчить, що права людини, верховенство права, демократія – то є ваші цінності. І таким чином Рада Європи стала свого роду такою площадкою, куди, через яку мали пройти попередньо власне країни, зараз 28 країн, да, членкинь Європейського Союзу. Ну і, наприклад, якщо ми кажемо про Іспанію, якщо ми кажемо про Австрію, якщо ми кажемо про Чехію, вони досить успішно здали екзамен і, власне, засвідчили, що їх правління насправді є демократичним і верховенство права в цінностях. Отже, що ми
Що ми далі з вами розглянемо? Специфічні, що ж Ради Європи, да, якщо тут замальовано чогось США, наприклад, і Канада. Ще й Мексика, до речі. Да. Є таке розуміння, як спостерігачі. Спостерігачі Ради Європи, в мене навіть є така табличечка, покажу вам. Да, є країни-засновники Ради Європи. Це Бельгія, Данія, Ірландія, Італія, Нідерланди, Норвегія, Британія. Воно трошки з'їхало, але менш тим. А є країни-спостерігачі. Наприклад, Ізраїль, Канада, Мексика є спостерігачами в парламентській асамблеї Ради Європи. А США, команда, Японія, вони є спостерігачами в кабінеті міністрів. Всі інші країни, в залежності від того, наприклад, Казахстан і Туніс дуже хочуть, не знаю чого, дуже хочуть стати членами Ради Європи. От Казахстан особливо дуже цікаво, Киргизстан, до речі, останнього часу проявляє таку ініціативу, і Палестина так само хоче мати голос в Раді Європи. Тобто специфіка Ради Європи в тому, що це таке розростаючеся об'єднання країн, але все ж таки. Нащо вона взагалі потрібна Раді Європи і чому і яка її мета? Мета Ради Європи, відповідно, Вікіпедії, відповідно її статуту, досягти більшої єдності між її членами для захисту та впровадження ідеалів, принципів. Серйозно, це принципове об'єднання мало би бути. Це про останні події. Як і спільної спадщини сприйняти соціальному та економічному прогресу. Тут важливо. Я вже говорила про те, що основна проблема війни, а війна є одним, на жаль, з офіційних способів ведення дипломатії, є в тому, що війна стагнує, вона заморожує і не дає розвиватися ні економічно, ні політично, ні соціально, жодним чином не дає можливості розвиватися тим країнам, які в ній включені. Наприклад, Швеція після Полтавської битви прийняла на той момент один з найгегемонніших, саме воєнних, активних країн в Європі і дуже вдало активних. Після Полтавської битви прийняла, що от така воєнна експансія їх не цікавить, їх цікавить співіснування, торгове партнерство і так само. Тобто поступовий рух, який дає можливість дійсно розвиватися. І ви бачите, навіть ці країни, які мають купу ресурсів від нафти до води, а вода вже зараз стала тим ресурсом, який продається, навіть ті країни, якщо вони в стані конфлікту, якщо вони в стані війни, вони не розвиваються соціально. Можливо, тому що війна завжди психологічно людям створює такий страх, а страх повертає нас на базові. Певним чином потреби, як це кажуть, щабелі піраміди Маслоу. Це, до речі, неправда, Маслоу ніколи піраміди не малював. Але менш тим, маю на увазі, що коли тобі потрібна безпека, тобі загрожує небезпека, війна, відповідно, ти повертаєшся до такого рівня, що ти не здатний в цей момент формувати щось, креативити чи створювати. Тому Рада Європи каже, що для економічного та соціального прогресу ми маємо мати ідеологію, яка протирічить війні і яка підтримує, це і називається права людини. Тобто цінність самої особистості. І ця особистість і дає, власне, результати, гарні думки, класну кооперацію, синергію. І от ради цього існує Рада Європи. Специфічно. Де воно зараз знаходиться? З політичної точки зору Ради Європи це такий... Знаєте, місце для стартування якоїсь політичної кар'єри. Не через те, що політикам дуже класно там бути, але через те, що це дуже поважні місця. Так, на що зосереджується Рада Європи? Демократія, верховенство права, права людини. Якщо говорити більш детально, демократія, верховенство права захищається, зараз покажемо, яким чином, зокрема, соціальні права, лінгвістичні права меншин, наприклад, мова – дуже, дуже важливий аспект саме в роботі Ради Європи. Тож, якщо у вас є якісь питання, як захистити мову, чи як розвивати мову, в Раді Європи варто це пошукати. Соціальні права, мається на увазі освіта,
мається на увазі, медичне забезпечення мається на увазі. Ну, це реально. Ті, до речі, одне з соціальних прав – це приймати участь в ефективному управлінні власною державою. Тобто бути обраним та обиратися. Це не тільки механізм самої демократії, але й це, власне, ваше право. Поширення ідей європейської культури ідентичності. Цікаво, що саме Рада Європи покликана тримати цей баланс між об'єднанням та культурною специфікою кожної з країн Європи. Да? Вирішення проблем, з якими стикається європейська спільнота, від поширення таких величезних страшних епідемій, як, наприклад, СНІД чи коронавірус. Саме тому Рада Європи кожного, майже кожного тижня видає якусь резолюцію щодо коронавірусу. Це так само включається весь Європейський Союз від Ради Європи, так само очікує от цього оцієї реакції, тому що з одного боку це соціальний визов, а з іншого боку це питання балансу між небезпекою, да, і захистом прав людини, між правами людини і реалізацією свобод та необхідністю захищати спільноту людську в Європі. Тому так, Рада Європи зараз, ну, просто, як це, мечать різними резолюціями, зверненнями, і в тому числі Рада Європи приймає таке розуміння, як дерогація. Про неї трошки пізніше. Заохочення стабільності демократії шляхом реформ. Да, Рада Європи може навіть створити дорожню карту для країн. Наприклад, Україна в 95-му році, коли вступила в Раду Європи, отримала таку дорожню карту. Ми, один з пунктів цієї дорожньої карти, в 95-му році ми мали смертну кару, як найвище покарання в нашому кримінальному кодексі. І, звичайно, пункт перший. Змініть кримінальний кодекс, заберіть смертну кару звідси. До речі, саме тому Білорусь і не є членкиною Ради Європи, бо смертна кара там існує, вона використовується і вже використовується от прям от-от. В кінці 2019 року, наприклад, було останнє, можливо, ще знову нові з'являються. Це величезна проблема. І от Україна, наприклад, дуже довго тягла з виконанням цієї карти, і ми були на грані, власне, виключення з Ради Європи. Ще раз нагадую, це було таке чистіліще, де, власне, потрібно було продемонструвати, що ти серйозно ставишся до того, яким чином виконувати саме принципи Ради Європи. Бо далі, коли ти продемонстрував, що ти виконуєш принципи Ради Європи, ти стаєш однією з тих країн, які генерують ці нові домовленості про якісь нові специфічні місця, де мають виконуватися права людини. Тут дуже чітко треба розуміти, в нас кожного дня з'являються нові сфери чи нові аспекти використання прав людини. Наприклад, інтернет. До того моменту, коли інтернет був, ну, просто мережею обміну якимись файлами в Пентагоні між науковцями, права людини туди не пхались. Але коли зараз через інтернет тебе можуть заарештувати, через інтернет ти можеш, я не знаю, отримати погрози, психологічне насилля, чи навпаки отримати купу грошей, тобто це впливає на твій фізичний, емоційний, соціальний стан, то інтернет стало таким місцем, де потрібно випрацювати оці принципи прав людини. Де є права людини, де є те, що належить людині персонально, особисто. І, наприклад, випрацьовувати такі стандарти і є задачею Ради Європи. Ви бачили, наприклад, одна з конвенцій, яка працює і дуже активно, є конвенція проти кіберхакерства. Так, давайте трошки зорієнтуємося, де Рада Європи по відношенню до інших об'єднань. Да, є різні такі штуки, наприклад, практично всі країни Європейського Союзу входять в Раду Європи. Весь, як бачите, Шенген входить. Європейський Союз, Митний Союз, Єврозона, ЄС входить. Хто не входить? Ватикан. Ватикан спостерігає. У нього, як завжди, специфічний стан. Да? Союзна держава Білорусь не входить, як бачите, і декілька країн. Тобто Рада Європи, ну, це таке досить потужне об'єднання, і ще раз, найважливіше, воно з регіональних об'єднань одне з найперспективніших. Чому кажу з регіональних? Тому що є об'єднання і в арабських країнах, і в Африці, і в Азії, і в Америці, але от найпровідніше і найбільшу історію
саме механізмів, як залучити країни-члени до виконання своїх зобов'язань, має саме Рада Європи. Так, давайте тепер трошки ближче до керівництва, до Ради Європи як структури і як же з ними взаємодіяти. По-перше, запам'ятайте цих двох, і ще буде ще третя жінка. Специфіка в тому, в фільмі ви бачили чоловіків, але вже Янгланд і Нілс Мужнякіс, Янгланд був генеральним секретарем, Нілс Мужнякіс був як це, комісар з прав людини, вони вже не працюють. Кожен з них пройшов свою каденцію, і зараз є дві чарівні жінки, одна з яких генеральний секретар Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. Вона хорватка, була, власне, міністеркою закордонних справ Хорватії, і вона була обрана, де обирають? Обирають на, власне, країни. Члени країни обирають, виставляють кандидати з члени країни обирають. Що таке генеральний секретар? Генеральний секретар – це людина, яка оцим всім керує, щоб воно працювало кожного дня. Тобто генеральний секретар, його секретаріат – це те, що працює кожного дня для того, щоб вся ця структура існувала. Наскільки важливі принципи чи, наприклад, звернення секретаря? Важливі, бо фактично кожного дня саме від імені Ради Європи говорить секретар. Звичайно, він зважає на те, що відбувається в уряді. Да? Секретар – це свого роду такий президент від Ради Європи. Що відбувається в уряді? Уряд – це, власне, комітет міністрів. Комітет міністрів закордонних справ, власне, від міністрів закордонних справ, їх там 47 людей. В них теж, до речі, є головуючий, він так само виконує таку організаційну роль, щоб комітет міністрів, власне, працював. Але, наприклад, генеральному секретарю підпорядковується такий керуючий. Так, Ліліан Марія Паскє. Паскє, наскільки пам'ятаю, вона з Бельгії. З 2018 року вона є президенткою ПАСЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, ПАРЕ. Так от, ПАРЕ – це такий парламент Ради Європи, де всі 47 країн представлені депутатами від парламентів кожної з цих країн. І третя жінка, яку треба запам'ятати. До речі, з кожної з цих жінок, наприклад, жертви або звільнені політв'язні українські зустрічалися. Ми яким чином правозахисники організовують, якщо є така от людина, яку ви думаєте, що зустріч з якою повпливає на позицію Ради Європи цих важливих впливових жінок, ви можете напряму звернутися в офіс що генеральної секретарки, що президентки парламентської асамблеї Ради Європи, і вам призначать зустріч. Ця зустріч, скоріш за все, буде невеликою, мається на увазі там 20-30 хвилин, але це важлива, дуже важлива можливість, власне, звернутися і, ще раз кажу, повпливати на людей, які визначають таке серйозне об'єднання. Офіс комісара з прав людини – це спеціальний орган, ad-hoc орган, тобто він найшвидше може зреагувати на якусь точкову проблематичну ситуацію, яку створили або члени Ради Європи. Ну, до речі, я маю на увазі, що, наприклад, якщо Франція вирішила бомбити В'єтнам, да, то в В'єтнам полетить оця жінка. Якщо в Боснії-Герцеговіні, а, до речі, Дуня М'ятович, вона сама з Балкан, з Боснії-Герцеговіні, щось станеться, вона полетить туди сама. Офіс комісара з прав людини найшвидше і найоперативніше, він дуже відкритий з точки зору взаємодії, писати туди можна, причому українською і російською, в офісі, як правило, переважно, а, до речі, робочі мови Ради Європи – французька, англійська, але враховуючи дуже велику кількість російськомовних країн, російська, як правило, вони компенсують те, що російська не є офіційною робочою мовою, але Вони мають фахівців в самих структурах, наприклад, Офісу комісара з прав людини, які говорять. Українців так само досить багато працює і досить давно в структурах Ради Європи, тому і українську мову, як правило, сприймають. Коли відбувається засідання, чи, наприклад, комітетів, чи політичних груп, є переклади, є кабінки, які замовляють для того, щоб перекладати. Цих кабінок 7-8, і там є німецька, італійська, ну, майже всі європейські мови, і російська в тому числі.
з неєвропейських мов. Булгар. Так, ще раз. Коли звертатися до генерального секретаря і до президентки парламентської асамблеї Ради Європи, звертатися, коли ви хочете, щоб прям вся Рада Європи відреагувала на щось таке, що ви адвокатуєте. Так, комісар з прав людини, ще раз, відкритий офіс, звертайтеся щодо будь-якого порушення Європейської конвенції з прав людини, особливо щодо якоїсь гарячої ситуації, бо от зараз це відбувається. Комітет міністрів Ради Європи. Треба розуміти, хто вони. По-перше, вони приймають рекомендації до країн. І на них лежить насправді така контрольна функція для того, щоб члени країни, да, членкиня, вони виконували свої зобов'язання по всіх конвенціях, які вони підписали, ратифікували, і по рішеннях Європейського суду з прав людини. Тобто це таке місце, це уряд. Фактично, це уряд, іде приймається рішення, як реалізовувати те, що парламентська асамблея і Європейський суд з прав людини, власне, не вирішував. Важливо, до складу входять міністри закордонних справ. Вони приїжджають і самі персонально засідають в Раді Європи двічі на рік. А от кожного тижня, по понеділках, здається, кожного тижня нашу країну отут в Раді міністрів презентують, власне, місії. Тобто, якщо ви пам'ятаєте Дмитро Кулєба, який є зараз міністром закордонних справ, а до того був замісником прем'єр-міністра щодо євроінтеграції, він був якраз головою от такої місії. І от голова от такої місії, як голова от такої місії, він мав можливість, власне, як це правильно сказати, свою позицію щодо невиконання Росії там транслювати кожного тижня. Чому важливий цей орган? Тому що фактично рекомендації від Ради міністрів є майже обов'язковими. Тобто, от якщо вже тобі Рада міністрів конкретно тобі щось рекомендувала, то невиконання цієї рекомендації чревато вплоть до виключення країн з Ради Європи. А до речі, чи виключали країни з Ради Європи? Хто знає прецеденти? Ну, напишіть. Один раз таки було. Давайте, поки я, власне, переключаюся далі на пасе, напишіть, чи знаєте ви прецеденти виключення країни з Ради Європи? Ну, чи подумаєте, господі, з 49-го року, думаєте, жодного разу не було? Не бачу, щоб хтось писав, не чули. Розумію. За історію Європи 49-го, хтось друкує, за історію Європи 49-го року було багато цікавих режимів на території Європи. Який з них був виключений? Дякую, Аню. Так, виключали Грецію. Грецію виключали через режим чорних полковників. Найцікавіше, що взагалі виключення з Ради Європи Росія, ні, Володимире, Росію жодного разу не виключали з Ради Європи. На Росію накладали обмеження, що її делегація не може приймати участь в голосуванні в ПАРЄ. Це важливо, бо дивіться, що значить виключити з Ради Європи. Тобто країна, заходячи в Раду Європи, підписує Європейську конвенцію з прав людини, і що вона буде її, власне, виконувати, і що і рішення Європейського суду для неї є обов'язкові, да, з одного боку. З іншого боку, вона вносить гроші. Бюджет Ради Європи формується на основі, власне, внесків від країн. І країна тим більше вносить грошей, чим більше населення її держави. Тому що, перш за все, взагалі все майже в Раді Європи залежить від кількості населення, бо Рада Європи сприйнята, вона спрямована саме на людину, на забезпечення її прав. Тому, коли, якби Росію, наприклад, виключили з Ради Європи, а вона цим, до речі, і шантажувала для свого повернення права голосу, то от вона від'єдналась би від всіх конвенцій, які вона підписала, поки була в Раді Європи, вона би не платила бюджет.
І всі люди, які до того могли пожалітися на Росію, Європейський суд з прав людини, з Венеційську комісію, трошки пізніше розповім, що це, в Європейський комітет протидії тортурам. Тобто от всюди, куди вони змогли звернутися, все. Росія би сказала, що вибачайте, але я не входжу, я не є членкинею цієї організації, тому рішення цієї організації чи, наприклад, рекомендації для мене ніякої ваги не мають. Чи, наприклад, зараз вони мають вагу? На жаль, можемо констатувати, що виплати по рішенням Європейського суду з прав людини Росія робить майже завжди. А от є таке рішення Європейського суду про те, що у вас там з законодавством щось не то, і воно не відповідає Європейській конвенції з прав людини чи конвенціям, які ви підписали, в цьому випадку Росія на такі рекомендації не реагує. Тобто проблема в тому, що Росія де хочу виконує, де хочу не виконує власне рекомендації Ради Європи. Так, пішли в ПАРЄ. Що таке ПАРЄ і чому ми часто про нього чуємо? Ну, тому що в ПАРЄ їздять депутати. ПАРЄ працює не 4 рази на рік, як воно збирається, 4 рази на рік в ПАРЄ збираються депутати всіх 47 країн. Яким чином це виглядає? А от так це виглядає. Національна квота в ПАРЄ залежить, знов-таки, від кількості людей в парламенті, від кількості населення. Тому, наприклад, Німеччина, Франція, РФ, Італія, Британія, дуже великі парламенти, мають по 18 людей в делегатів, депутатів від свого парламенту, які представляють в парламентській асамблеї Ради Європи. Іспанія, Польща, Туреччина, Україна теж великі, 12 людей. До речі, в нас є перша черга і друга черга у всіх. Мається на увазі, є основний склад і є запасний склад. Яким чином визначається цей склад? Пропорційно від тих партій, які зайшли в парламент. Це важливо розуміти, тому обов'язково навіть дуже-дуже маленька партія, вона має право хоча б одного місця в такій делегації. Ну, відповідно, зараз «Слуга народу» займає в нас там більше половини делегації. Іноді, до речі, про це домовляються саме в самому парламенті. От «Слуга народу» одним місцем поступилася для того, щоб голос зайшов так само в делегацію. Ліхтенштейн, Сан-Марія, Монако, як бачите, мають всього по 2 голоси, менше двох делегатів не буває. Так, що робить Парламентська асамблея Ради Європи? Парламентська асамблея Ради Європи 4 рази в рік з'їжджається, приймає резолюцію, звіти і голосує про щось, певний ряд, дебатує. Тобто, наприклад, на основі певних досліджень, певних таких підготування звітів, Парламентська асамблея Ради Європи проводить дебати і приймає резолюції. Ці резолюції далі відправляються в комітет міністрів закордонних справ, і далі вони розглядаються ними для формування певних рекомендацій. О, Саша. Саша, ти завершила, так? Поїхали. І почати хотів з двох речей. Перша річ – це те, чим Європейський суд з прав людини точно не є. Є два протилежних бачення Європейського суду з прав людини, які обидва є невірними. Перше бачення полягає в тому, що Страсбург – це якісь люди, які живуть на небі, вони далекі від проблем простих людей, потрапити в Страсбург практично неможливо, і практично неможливо домогтися рішення Європейського суду на свою користь. Це невірне бачення. Невірне воно чому? Тому що з одного боку, дійсно, як то кажуть, 90%, більше ніж 90% за статистикою звернень до Європейського суду, Європейський суд не розглядає, він їх просто відкидає як неприйнятні. Але з іншого боку, він так робить не тому, що він не любить там людину, йому його власна процедура важливіша за все інше. Ні, він так робить тому, що головне завдання Європейського суду, воно полягає в захисті прав людини, а для того, щоб захищати права людини, нам потрібна система, яка буде захищати права людини. А для того, щоб система Європейського суду нормально працювала, їй потрібна довіра держав. Якщо держави не будуть довіряти Європейському суду, вони просто перестануть виконувати його рішення, і система не буде працювати на території цих держав.
І відповідно для того, щоб зберегти цю довіру, Європейський суд змушений, він повинен працювати точно у відповідності з власним статутом та з самою Європейською конвенцією, яка передбачає лише доволі обмежене коло можливостей для звернення до суду. Тобто Європейський суд, він не намагається уникнути свого обов'язку захищати права людини, він навпаки зберігає саму систему захисту прав людини, яка зберігає можливість захищати права людини. Друге невірне бачення Європейського суду полягає в тому, що Європейський суд з прав людини не є, як було в античних трагедіях, богом з машини. Є така концепція богу з машини, це коли античні герої в театрі заплутувалися остаточно в своїх відносинах, оп, з'являвся бог на сцені і вирішував всі їхні проблеми. Європейський суд з прав людини так не працює. І Європейський суд з прав людини однозначно не є рятівником в усіх ситуаціях, коли ми бачимо перед собою порушення прав людини. І чим Європейський суд з прав людини є? Європейський суд з прав людини є допоміжним, насправді, механізмом по відношенню до національних механізмів захисту прав людини, який діє відповідно до принципу субсидіарності. Перейдемо до наступного слайду. Що таке принцип субсидіарності? Принцип субсидіарності закріплений в статтях 1 та 19 Європейської конвенції з прав людини. Стаття 1 Європейської конвенції каже, що обов'язок гарантувати права людини на своїй території лежить на державах, а не на Європейському суді. Тобто, якщо в державі спостерігається порушення, в Україні, наприклад, спостерігається порушення Європейської конвенції з прав людини, то в першу чергу слід звертатися не до Європейського суду з прав людини, а слід спитати в самої України. І лише якщо Україна не виконає свого обов'язку захисту прав людини, от тоді ми можемо звернутися до Європейського суду з прав людини. Це в нас стаття 19 Європейської конвенції. Європейський суд існує для забезпечення дотримання. І якщо ми звертаємося до Європейського суду, це не означає, що Європейський суд неодмінно визнає провину з боку України. Європейський суд існує для того, щоб, ну, першочергова філософія Європейського суду полягала в тому, що він повинен розв'язувати суперечності між державою та людиною, якщо не зрозуміло, там є порушення прав людини чи немає порушення прав людини. І, в принципі, більшу частину своєї історії Європейський суд працював саме так. Він був судом для складних випадків. Аж потім до Ради Європи приєдналася вся Східна Європа з всіма притаманними Східній Європі проблемами в галузі прав людини. Європейський суд з прав людини почав працювати не тільки і не стільки навіть як орган, який розв'язує складні питання, скільки як пожежна команда, яка рятує ситуацію в разі найбільш тяжких порушень прав людини, в разі систематичних порушень прав людини. Тобто з'являється практика, наприклад, по системних проблемах наших з нелюдськими умовами утримання в місцях позбавлення волі. Чи практик, Європейський суд регулярно констатував практику системного невиконання судових рішень, що є порушенням права на справедливий суд. От і саме з приєднанням східноєвропейських країн, зокрема України, він з'явилося таке бачення Європейського суду з прав людини як суда над судами, не того суду, який розв'яже суперечність між людиною та державою, а суду, який має виправити всі проблеми в національних системах правозастосування. Чим може допомогти Європейський суд з прав людини в правозахисній діяльності? Ну, коли я готувався до цього вебінару, мені хотілося уникнути опису складних якихось юридичних проблем, пов'язаних зі зверненням до Європейського суду з прав людини. Чому? Тому що, як ми говорили, що з Олександрою, що цей вебінар він призначений не стільки для правників, скільки для представників правозахисної спільноти. Тобто людей, які регулярно мають справу з боротьбою за права людини, з порушеннями з прав людини, проте не є юристами. І перше, що мені хотілося б сказати, це відома фраза з фільмів з каскадерами: «Зділена професіоналами, не питайтесь повторити це додому».
Тобто, краща порада, яку я можу дати будь-якій людині, яка займається правозахистом, це мати поруч юриста, який розуміється на Європейському суді з прав людини. Чому? Тому що в силу тих складних процедурних передумов для звернення до Європейського суду з прав людини, які існують, скоріше за все, в пересічної людини звернутися до Європейського суду з прав людини просто не вийде. Якщо навіть вийде, то дуже великий ризик того, що Європейський суд один раз визнає звернення неприйнятним, і після цього вже ніколи не буде його розглядати, навіть якщо це звернення демонструє серйозне порушення з боку держави прав людини. От, і якщо ви збираєтеся туди звернутися, краще запитайте правника, як це зробити. Але як це можна використати навіть без правника? Перше, в чому може допомогти Європейський суд з прав людини, це в встановленні того, що ж вважається порушенням права людини. Наприклад, ну от візьмемо Європейську конвенцію з прав людини. Там розписана певна кількість прав, там 13 основних статей в самій конвенції, також статті в додаткових протоколах. І ці права сформовані дуже широко. Ну от, наприклад, право на мирне зібрання. Ці люди мають право на мирне зібрання відповідно до статті 10 Європейської конвенції з прав людини. Що вважати мирним зібранням? А за яких умов може проводитися мирне зібрання? І приклад дуже відома справа, навіть це не справа, це була пілотна постанова Європейського суду з прав людини у справі Вірінцов проти України. Постанова була 2013 року, і в цій справі Європейський суд з прав людини визнав, що відсутній обов'язок отримувати дозвіл на проведення мирних зібрань для того, щоб реалізувати право на мирне зібрання. Тобто людина не повинна просити в держави дозволити їй зібратися. Держава може встановлювати порядок повідомлення, але ці повідомлення слугують виключно для того, щоб забезпечити проведення мирного зібрання, а не для того, щоб його заборонити. І це рішення справи Вірінцов проти України з'явилося навесні, в квітні 2013 року. І вже восени 2013 року ми мали щасливу можливість використати це рішення для того, щоб оскаржувати всі ці численні заборони на проведення мирних зібрань, які вводилися у зв'язку з Євромайданом. Тобто в цій справі Європейський суд з прав людини ясно вказав Україні, що не можна забороняти проведення мирних зібрань через те, що людина не попросила дозвіл на проведення мирних зібрань. Друга відома ситуація, це була пілотна постанова, здається, це була пілотна постанова Європейського суду з прав людини, який він визнав, що перебування особи в залі суду за ґратами суперечить, є поводженням, що принижує гідність. Чому? Тому що людина, яка знаходиться в суді, ще не є злочинцем, вона ще не засуджена, проте її знаходження за ґратами, а не за спеціальним склом, створює враження, що ця людина є злочинцем, і це принижує гідність цієї людини, яку можуть і виправити. І тому зараз в українських судах поступово грати, здається, вже суди замінили на скло, за яким знаходиться звинувачення. Тобто, ну це просто два приклади. Насправді в Європейському суду з прав людини колосальна кількість різноманітних тлумачень того, що ж можна вважати порушенням прав людини. Тобто, перше, для чого ми це використовуємо? Для того, щоб встановити, що таке порушення прав людини. Друге, практика Європейського суду з прав людини має пряме застосування в українських судах. Тобто ви можете послатися на рішення Європейського суду з прав людини, коли ви маєте судовий процес в Україні. Це відбувається на підставі закону про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини 2012 року. Там прямо прописано, що всі рішення Європейського суду з прав людини не тільки прийняті щодо України, не тільки перекладені на українську мову, а взагалі всі рішення є обов'язковими для застосування в українських судах. І на саму Європейську конвенцію ви також можете послатися напряму. І третє застосування – це, власне, використання механізму звернення до Європейського суду з прав людини.
Тобто, якщо ми не змогли домогтися, щоб Україна виконала свої зобов'язання в українській правовій системі, ми можемо звернутися до Європейського суду з прав людини, просити Європейський суд визнати порушення з боку України, відновити ситуацію, яка існувала до порушення, і, можливо, присудити компенсацію особі. І що нам треба для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини? Знов таки, я хочу повторитися, не намагайтеся краще зробити це самі, якщо ви не правники. Але, якщо все ж наважитись, то є декілька базових вимог. Тобто такий чек-ліст, який ви маєте переконатися, що виконаний, для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини. По-перше, у вас повинно існувати порушення одного чи декількох прав, передбачених Конвенцією про захист прав людини чи протоколів до неї. Тобто не можна звернутися щодо прав, які не записані в Конвенції. Наприклад, ви не можете просити визнати порушення Конституції України. Ви не можете просити визнати порушення будь-якого іншого міжнародного договору, тільки самої Європейської конвенції, тому що Європейський суд з прав людини є механізмом, який призначений для того, щоб спостерігати за дотриманням саме Європейської конвенції з прав людини. І для того, щоб зрозуміти, чи потрапляє певне право під захист Європейської конвенції чи ні, треба дивитися практику Європейського суду з прав людини. Ну, наприклад, право на справедливий суд. Право на справедливий суд передбачено статтею 6 Європейської конвенції, і це право існує в нас в цивільних провадженнях і в кримінальних провадженнях. А от, наприклад, якщо воно порушено в адміністративному провадженні, то це не буде вважатися порушенням права на справедливий суд. Чому? Тому що так не написано в конвенції. Друга передумова – це порушення повинно відбутися з боку держави чи потрапляти під її юрисдикцію. Не можна звернутися до Європейського суду з прав людини з заявою про те, що порушення відбулося з боку приватної особи. Наприклад, в разі, якщо приватна особа, яка не пов'язана з державою, якимось чином принизила гідність іншої особи. Наприклад, здійснила якусь дискримінацію. І тут, якщо це не пов'язано з державою, то єдине, що ми можемо зробити, це просити в держави, щоб держава припинила таку поведінку і, можливо, покарала порушника. Якщо держава цього не робить, то тут може бути невиконання процедурного обов'язку з боку держави. Але основне, що треба розуміти, що ви маєте заявити про якесь порушення саме державою. Да, ви не можете сказати, що інша людина порушила Європейську конвенцію. Третє. Звичайно, що нам потрібна згода людини, права якої були порушені. Доки у вас немає конкретної особи, права якої порушені, ви не можете звернутися. Наприклад, нещодавно мені задали таке питання, чи можна звернутися до Європейського суду з прав людини з заявою про те, що введений карантин є порушенням прав людини. Я сказав, теоретично можливо, але якщо від цього постраждає конкретна людина. А просто подати в суд на Україну і сказати, що Україна прийняла неправильний закон, так не можна. І ця особа, яка права якої порушені, вона в абсолютній більшості випадків повинна або сама підписати звернення до Європейського суду з прав людини, або надати повноваження для звернення до Європейського суду з прав людини. Це за дуже-дуже рідкісними виключеннями. Виключення, яке мені зараз спадає на думку, це була ситуація, коли в Румунії внаслідок поганого поводження померла ментально нездорова особа, яка знаходилася під опікою держави. Вона померла в спеціальній установі для таких осіб. Ця людина в силу свого ментального стану не могла підписати повноваження, яке вповноважувало правозахисну організацію звернутися до Європейського суду. В цієї людини не було родичів, людина померла через погане поводження. І в такій ситуації, коли просто очевидно, що немає іншої можливості заявити про кричуще порушення, ніж звернутися без повноваження від людини, в цій ситуації Європейський суд з прав людини прийняв це звернення. Але практично завжди він вимагатиме підтвердження від цієї особи, яка стала жертвою порушення.
Четверта вимога – це вичерпання національних засобів правового захисту. Що це означає? Це означає, що спочатку ви повинні домагатися дотримання прав людини з боку держави. На практиці це означає подачу позову в суд. І лише якщо ви пройшли всі ланки української судової системи, за помовченням вважається, що це до Верховного суду. От тоді можна звернутися до Європейського суду з прав людини. І можна це зробити протягом 6 місяців з моменту остаточного рішення по справі. Тобто з моменту винесення рішення Верховним судом України. Після 6 місяців, яке б у вас не було порушення, за деякими знов-таки виключеннями ви звернутися не можете. Тому зараз не думаю, що будемо розглядати, в яких ситуаціях можливо вийти за 6 місяців, але слід намагатися вкластися в цей термін і не покладатися на виключення. Далі, не можна звернутися до Європейського суду, якщо ви вже звернулися до інших міжнародних органів, наприклад, до органів ООН з захисту прав людини. Це дуже рідкісний випадок, насправді українці, вони практично завжди звертаються до Європейського суду з прав людини. Далі, дуже цікавий критерій, повинна бути суттєва шкода. Тобто, навіть якщо теоретично, з правової точки зору, у вас є порушення, на практиці це не означає, що Європейський суд буде розглядати цю ситуацію. Тобто, наприклад, якщо це порушення майнових прав там на 100 гривень в особи, яка заробляє 50 тисяч на місяць. Це не рівень міжнародного суду, щоб таке розглядати. Але якщо це порушення на 100 гривень в людини, яка заробляє 150 гривень на місяць, теоретично, уявимо собі, тоді Європейський суд буде це розглядати, тому що для цієї особи суб'єктивно це велика сума. Тобто абсолютно точно сказати вам, в якій справі як буде визначатися суттєва шкода, неможливо, але ця шкода повинна мати, по-перше, якесь об'єктивно високе вираження, і по-друге, вона має зачіпати якийсь суб'єктивно важливий для особи інтерес. От, і тоді у вас буде наявний параметр суттєвої шкоди. І восьме. Це те, що не можна зловживати правом на індивідуальну заяву. Це означає, що людина, яка звертається до Європейського суду з прав людини, дійсно повинна намагатися отримати рішення в своїй справі і не повинна поводитися належним чином. Що означає неналежне поводження? Знов-таки наведу приклад. Нещодавно було рішення Європейського суду з прав людини взимку проти Російської Федерації за позовом правозахисної організації, яка займалася захистом ЛГБТ-плюс спільноти. І рішення знайшло порушення з боку Російської Федерації щодо більшості заявників, але щодо одного Європейський суд виносити рішення відмовився через зловживання правом. Тому що та людина, відносно якої суд не став виносити рішення, вона ще до винесення рішення в соціальних медіа публічно почала дуже поганими словами говорити і про Європейський суд, і про окремих суддів. Тобто там реально було дуже погано, там типу ці алкоголіки винні мені 100 тисяч євро, там про конкретного суддю там були матюки, і Європейський суд з прав людини сказав, якщо людина так же сильно не поважає Європейський суд, до якого він звернувся, то ця людина зловживає правом на індивідуальну заяву. Це були критерії. І перейдемо до форм звернення. Звернення в 99,9% звернень до Європейського суду з прав людини – це так звана індивідуальна заява, яка подається на підставі статті 34 Європейської конвенції з прав людини. І от на цьому слайді ми можемо бачити сайт Європейського суду з прав людини. Тут є посилання згори, і якщо ви перейдете за цим посиланням, це буде картинка, яку ви побачите. І от в центрі у вас є application form. Там, до речі, українська версія є, тобто не обов'язково знати англійську мову. І от заповнені цієї індивідуальної заяви, і її треба завантажити, заповнити і відправити поштою. Оце заповнення є нормальною формою звернення до Європейського суду.
Другий варіант, доступний правозахисникам, це так зване правило 39 регламенту Європейського суду з прав людини. Це надзвичайна ситуація, в якій ми не можемо чекати рішення. Як відомо, Європейський суд з прав людини, він розглядає справи протягом доволі тривалих термінів. І це може бути і рік, і два, і три, і п'ять років буває. От, але може бути так, що якщо зараз, от прямо зараз щось не зробити, то порушення стане невиправним. Наприклад, особа помре в ув'язненні через погане поводження. Там буде втрачено здоров'я, чи особа опиниться під ризиком катувань. Чи був випадок проти України, коли порушення прав журналіста було визнано достойним правила 39. Чому? Тому що в разі цього порушення відбулося б невиправне викриття інформації, яке стосувалося журналістської діяльності. Ну, в більшості випадків це все щось, що стосується життя та здоров'я. І от в таких випадках ми можемо незвичайною поштою, а факсом, тобто значно швидше, відправити до Європейського суду короткий опис ситуації і прохання застосувати так звані попередні заходи. Попередні заходи означають, що Європейський суд просто, ну, якомога швидше, там це відбувається на практиці 1-2 дні, направляє державі повідомлення, що він просить негайно припинити певні дії і нічого не робити по певній справі до моменту рішення Європейського суду. Знов таки приклад, це те, з чим конкретно працюю я, це примусові видворення осіб до держав, де їм може загрожувати катування. Тобто в нас ситуація, що людина вже на виході сидить, і сьогодні, завтра, післязавтра його можуть посадити в літак і відправити до країни, де ця людина може бути піддана катуванням, може бути вбита. І в цьому випадку ми звертаємося до Європейського суду, Європейський суд направляє Україні повідомлення, що він просить не депортувати цю людину, доки не буде розглянута справа. Оце, отак працює правило 39. Правило 39, знов-таки, це не чарівний бальзам, який врятує в будь-якій ситуації. Треба розуміти, що, перше, правило 39, воно все ж, воно дуже швидке, але воно все ж не моментальне. Тобто декілька днів, ну, це треба скласти це правило, відправити, потім передати на розгляд судді, потім, щоб воно пройшло через суд, потім, щоб воно пройшло назад уряду, і щоб уряд назад спустив вказівку припинити певні дії. Тобто розраховувати, що 2-3 дні, 2-3 дні воно потрібно для того, щоб воно спрацювало. Друге, воно працює знов-таки не в усіх ситуаціях, тобто більшість звернень за правилом 39 Європейський суд відкидає, і повинно бути дуже сильне і дуже чітке обґрунтування для того, щоб Європейський суд з прав людини застосував правило 39. І це форма звернення, ну, в найбільш відчайдушних випадках, коли іншого варіанту просто немає, тому краще не доводити ситуацію до 39-го правила, намагатися розв'язати її все ж на національному рівні. Ну, є ще третя форма звернень, це міждержавні скарги, але міждержавні скарги, я думаю, що сьогодні ми розглядати не будемо. І подивимося знов на інструментарій звернення до Європейського суду з прав людини. Окрім аплікаційної форми, яку ви можете знайти на сайті Європейського суду, Європейський суд підготував дуже велику кількість порад і посібників, які допомагають, по-перше, в розумінні того, що таке порушення Європейської конвенції з прав людини, як саме захищаються права. І по-друге, я бачу питання, я відповім. І друге, це посібники, які допомагають безпосередньо в зверненні. Посилання на ці посібники знаходяться ось тут, справа від аплікаційної форми, тобто бачите, під цією синьою смужкою. Там є практичні поради зі звернення, і посібники, по-перше, щодо безпосередньо самої процедури звернення, це так званий посібник з прийнятності заяв. І друге, постатейний коментарій до кожної статті, ну, не до кожної, але, ну, до більшості статей Європейського суду з прав людини є коментарі, і більша частина з них перекладена і українською мовою теж.
І те, що можна порадити зробити просто зараз, це, ну, я думаю, що в усіх правозахисників є якась спеціалізація, якою вони займаються. Тобто хтось займається захистом ув'язнених, хтось займається, як я, захистом біженців, хтось займається захистом ЛГБТ, хтось займається допомогою проти домашнього насильства. Те, що можна порадити, це подивитися, яка саме стаття стосується того, тієї сфери правозахисту, якою ви займаєтеся, і подивитися цей практичний посібник на сайті. І це може дійсно допомогти в розумінні того, як захищати те конкретне право, яким ви займаєтеся. Ну, щодо презентації, в мене все. Подивимося щодо запитань. Правило 39. Тут вже відповіли, що правило 39 – це правило 39 регламенту Європейського суду з прав людини. Регламент – це документ, який визначає практику, повсякденну діяльність Європейського суду. І це правило, воно насправді дуже коротко розписано в регламенті, там не зрозуміло, як його робити. Є окремі посібники з застосування правила 39, тобто ви можете на сайті подивитися посібник з застосування правила 39, здається, він є також українською мовою. Друге, цікавить практичний кейс заповнення заяви до ЄСПЛ по пунктах з коментарем та нюансами питання прийнятності заяви. Ну, мабуть, це була б цікава ідея зробити окремий вебінар з заповнення заяви до ЄСПЛ з коментарями та нюансами, але це просто дуже довго, тому що, ну, просто от коли ми пишемо звичайний позов до українського суду, в мене написати позов займає десь, ну, в залежності від складності справи, від однієї години, ну, може, до одного дня це займати. А от написати позов до Європейського суду з прав людини – це треба хороший тиждень. Тобто описати за 10 хвилин зараз, як це відбувається, я не можу. Є вебінари, які проводить Ліга, ну, прохання не вважати рекламою, щодо заповнення заяв. І може, я можу зараз щось відповісти, якщо ви конкретизуєте, що конкретно цікавить. Тому що, якщо ви подивитеся аплікаційну форму, там більш-менш розписано. Там інструкція присутня щодо того, як її заповнювати. А практику зробити – це нам треба окремий вебінар. Ще питання? Так, я бачу, хтось друкує питання. Тому ми ще чекаємо. Чи ви знаєте юристів, які спеціалізуються на поданні позову до ЄСПЛ у питаннях захисту прав жінок? Відповім одразу відверто, не знаю. А я знаю. Щодо конкретно прав жінок, я так думаю, що в правозахисних організаціях в Україні, які займаються правами жінок, повинні бути контакти юристів, які можуть допомогти в цьому захисті. Але якщо ви з цієї організації, у вас немає таких контактів, то те, що можу порадити, в будь-якому місті, принаймні в великому, є юристи, які займаються Європейським судом з прав людини. І треба контактувати з ними, насправді домовитися про те, щоб в якійсь складній справі, яка має велике суспільне значення, будь-які, я так думаю, що юрист, який займається Європейським судом, радо допоможе і безоплатно, тому що це важливо для його портфоліо. Тобто знайти юриста – невелика проблема.
Тим більше, що це можна зробити не обов'язково навіть в вашому місті, а в контактуючи за допомогою інтернету. Далі, загалом зрозуміло, дякую щодо попереднього питання, це ідея для вашого окремого вебінару. Ну, сподіваюся, що ми його зробимо і цього разу без технічних проблем, здається, що ми їх розв'язали. Далі, якщо є людина з порушенням права, з порушенням здоров'я, права якої можуть обмежити і завдати шкоду здоров'ю, то може посилатися в національних судах на звернення до ЄСПЛ за правилом 39. Давайте переформуємося трохи. По-перше, треба зробити звернення за правилом 39, і дійсно, порушення права на здоров'я – це просто залізобетонна підстава для звернення до Європейського суду за 39 правилом. Тому що, я розкрию такий секрет, 90% правил 39 – це або примусові видворення, коли людині загрожують катування, або це люди, які перебувають в ув'язненні, і право на здоров'я яких може бути порушене. Чи можна послатися на правило 39 в національному суді? В принципі, можна, якщо воно у вас є. Тобто, якщо Європейський суд з прав людини вам дав 39 правило, то з моєї практики відомо, що на суддів українських наявність правила 39 справляє враження. Все, більше питань не бачу. Якщо питань більше немає, то будемо, мабуть, завершувати. Олександра, будемо завершувати? Я не знаю, як тут переключається звук. Олександра направляє нам посилання на приймальні. Дякую всім за участь і за увагу. І ще раз перепрошую за технічну проблему. Сподіваюся, що вона не завадила вам дізнатися сьогодні щось нове. Дякую. Все, Леш, можеш виключатися.